За культурне кермування у Львові відкрили кабінет тверезого водія. Відтепер при затриманні керманича у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння правоохоронці зможуть відвести порушника до медзакладу та провести необхідні аналізи. Як це відбуватиметься, дізнаєтеся у наступному матеріалі. Раніше існувала проблема, що патрульні під час затримання водія у стані алко- чи наркосп'яніння могли відвести порушника до медзакладу для проходження відповідних аналізів. Проте без спеціального підпису нарколога задокументовані висновки перевірки у суді не мали б вагомого значення. І таким чином нетверезий водій міг уникнути відповідальності. Але тепер з відкриттям спеціалізованого кабінету це має змінитися. Тут працюють суто наркологи, які проводять аналізи спеціальним обладнанням. Алкометром Драгер, який визначає в видиханому повітрі рівень етанолу в крові. Також при ДТП з потерпілими береться біологічна рідина. Ми, в нашому випадку, це буде сича. Наркотичне сп'яніння буде підтверджуватись тест смужками на 5 або більше реагентів. Окрім цього, тут є спеціальна таблиця, яка теж покаже, чи людина мислить тверезо, та спеціальна смуга на підлозі для перевірки координації. Кабінет облаштували на базі Львівського обласного центру превенції та терапії узалежнень. Директорка закладу розповідає, що приймати перших порушників у кабінеті можуть уже від сьогодні. Скільки прийдуть, стільки кабінет зможе приймати, тому що це є повноцінна зміна, є лікар і є медсестра, яка буде приймати. Вони будуть працювати круглодобово. Головне, щоб водій вписався в 2 години від моменту затримання, як це передбачає нормативна база. На відкриття кабінету з обласного бюджету виділили близько 1 мільйон гривень. Ця сума розрахована на зарплатню медикам та за потреби закупівлю додаткових наркотестерів. З відкриттям кабінету тверезого водія, сподіваються посадовці, у керманичів з'явиться більша мотивація вести себе відповідальніше. Аномально, коли по вулицях можуть їздити особи у стані наркотичного сп'яніння, і вільно себе почувати, вигравати суди тільки через те, що в протоколі, який складений, немає підпису сертифікованого нарколога. Це неприпустимо. Результати тестів водіїв, які при затриманні викликали підозру у патрульних, тут підготують до години часу. І тепер з офіційним підписом нарколога порушники не зможуть уникнути відповідальності у суді. У такий спосіб, розповідають посадовці, прикра статистика з кількості ДТП має знизитися. І пересуватися дорогами міста і області стане набагато безпечніше. Давид Берішвілі, Юрій Яворський, «Правда. Тут. Львів».